Конфликт между Антоном Ухарским и Снежаной Егоровой можно выразить в 8 кратких словах. Най-най-най, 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 най-най-най. Песню именно с таким припевом они когда-то гармонично спели в дуэте. А теперь объясни, как эта песня причастна к нынешним отношениям этой пары? Ну смотри, дорогая моя, Снежана написала, допустим, в Фейсбуке «Най». Мухарский ей ответил «Най». Снежуля пишет опять «Най-най». Антоша пишет «Най-най-най». Вот и все, получается песенка «Най-най-най». Надо сказать, что песенку эту ребята исполняют уже не первый год. Шоумания внимательно следит за развитием этого конфликта. Про їхню історію кохання хіба що мемуари писати треба. Понад 20 років як одна душа. І одружитися за цей час устигли, і трійко дітей народити. А якщо на двох порахувати, то аж 7 уже мали. Просто вимирущий різновид взірцевого сімейства у шоу-бізі. І хто б міг подумати, що скінчиться ця амурна пригода несподівано та скандально. Точніше, переросте у щось на кшталт чорної комедії «Війна сімейства Роуз». Щоправда, головні герої Сніжана Єгорова та Антін Мухарський одне одного не калічать фізично. Ці двоє обрали інтелігентний епістолярний жанр. Офіційне звернення до Антона Дмитровича Мухарського від Єгорової Грищенко Сніжани Олександрівни, матері його малолітніх дітей Андрія 8 років, Аріни 5 років та Івана 2,5 роки дружини. Вибухнула нещодавно цими словами сторінка Сніжани в соціальній мережі. Навіть дух перехопило, а далі лист аж на сторінку. І як тут не зірвешся, коли тебе на увесь інтернет ображають, як тільки хочуть? Шантаж, агресія, ложь, угрози и клевета, которым прибегла Егорова в последнее время, только усложнили всю ситуацию. І як же це вона так накапустити Мухарському примудрилася, Єгорова не второпає. Та пояснює чому? З огляду на те, що я, мати наших дітей, а також жінка, до думки якої дослухається вже не одне покоління наших співгромадян, вимушена відстоювати свою людську честь і професійну гідність саме таким чином. Я не приховую від вас, що не збираюся виправдовуватися в жодних своїх діях, бо я жива людина, до того ж достатньо емоційна, і про це відомо всім, хто хоч трохи знайомий або зі мною особисто, або з моєю творчістю. Але разом з тим, за 20 років моєї професійної кар'єри та просто людського існування, жоден не може мене звинуватити в брехні та використанні доступу до ЗМІ в особистих цілях, в шантажі, наклепах і зведенні рахунків. Саме ви стали такою людиною, з чого я знов таки роблю висновок, що з вами відбувається щось не те. А що саме не те, докладно Сніжана вирішила не пояснювати. Натомість нагадала Горе Татусеві спільних чат про його обов'язки, що були задокументовані. Недаремно ж обоє шлюбний контракт та договір між батьками про утримання та проживання дітей підписували. Саме завдяки цим офіційним документам, що ви підписали при здоровому глузді, де було зазначено, що ми з вами вирішили, знаходячись в шлюбі, визначити окреме проживання, але діти проживатимуть зі мною, а ви добровільно призначили суму утримання на 3 дітей в розмірі 24 тисячі 300 гривень по 8 100 гривень на кожну дитину, що на той час дорівнювало тисячі доларів. А також додатково зобов'язувались добровільно сплачувати додаткові витрати на лікування, відпочинок, освіту, якщо такі витрати будуть, в розмірі 50% відповідно. Плюс, до того ж ви погодились із штрафними санкціями, тобто пенею, яка так само є прописаною в вашому примірнику договору. Чи побачили ті татусеві гроші діти, відповісти складно. Від додаткових коментарів обоє утримуються. Здравствуйте, Снежана. Вас беспокоит журналист программы «Шоумания». Я не комментирую никакие подробности наших семейных взаимоотношений. А ще ж рік тому радий був розповісти усе детально про розставання на шуміле. Це певні ідеологічні протиріччя. Но у нас є підписаний договір. Умови цього договору я виконую досконало і абсолютно день в день виплачую ту необхідну суму, яку сама зазначила Сніжана. Вона сказала, а я хочу, щоб ти виконав такі пункти. Переписав усе спільно нажите майно на дітей, сказав, на дітей, на мене. Ну, я сказав, окей. Виплачував таку суму, я сказав, окей. І щоб ти не матюкався в присутності дітей. Я кажу, такого ніколи не було.
І я такого собі ніколи не дозволяв. А те, що я використовую певну ненормативну лексику в своїй творчості, це моє право абсолютно як митця. Тоді як бідолашна, наче білка в колесі крутилася, між роботою та дітьми розриваючись. Ми вас поздравляємо, дорогий патріарх. Ви очікували, що в цьому році опять будете лучшою мамою? Ну, не стану скривати, безусловно, тому що, наскільки я розумію, наскільки я знаю, поки що в мірі шоу-бізнесу, поки мене ніхто не переплюв. Надії на примирення медіа-подружжя з огляду на останні листи тануть, та й Антін уже встиг собі нову пасію вподобати. С августа этого года имею близкие отношения с прекрасной девушкой по имени Елизавета Бельская, и мы живем в гражданском браке. При этом примите во внимание, уже 2 года мы не поддерживаем брачных отношений с пані Егоровой Грищенко. Хоч Антон и божився, що стосунки обов'язково відродяться. І моїм пріоритетом є родина. Я не збираюся будувати нову родину, шукати собі нову дружину або там, не знаю, бігати по нічних клубах. Шукаючи, куди приткнути, там, не знаю, щось. Мені це не цікаво.